5 березня на Донбасі набрало чинності чергове перемир'я. Представники тристоронньої контактної групи оголосили, що домовились про повне та безстрокове припинення вогню. Тим не менше, окупаційні війська за ці дні неодноразово порушували умови перемир'я. Як повідомляють у штабі АТО, на Луганському напрямку противник з гранатометів і великокаліберних кулеметів вів вогонь по українських укріпленнях у районі населених пунктів Троїцьке, Луганське та Новозванівка. На Донецькому напрямку обстріляли Верхньоторецьке. На жаль, українська армія має втрати. Один захисник загинув, троє поранені. Двох бійців доставили у Дніпро, в обласну лікарню імені Мечникова. Один із них – 20-річний Марк, мешканець нашого мегаполісу. Він отримав серйозне кульове поранення голови на позиціях біля села Водяне, що у Донецькій області. Снайпер вистажив хлопця та поцілив у лоба. Поранений у комі, стан його вкрай тяжкий, адже куля прошила мозок. Наразі лікарі намагаються врятувати бійця. Іншого звати Роман, йому 39, і він з Черкащини. До лікарні потрапив із більш ніж 30 осколковими ураженнями по всьому тілу та обличчю. Вибухом йому відірвало два пальці лівої руки. Такі поранення боєць отримав в результаті вибуху міни поблизу села Богданівки. У Дніпрі Роману вже зробили операцію, і тепер його життю, за словами фахівців, ніщо не загрожує. Такі снімки дуже показательні. Их очень хорошо видно. Вот эта лобная часть пуля вошла в лоб, и вот это ее след, она выходит через затылок. Вот здесь на этом снимке тоже очень хорошо видно. Видите, даже борозда от пули, которую она проходила. Крайне сложное ранение, которое зачастую заканчивается молниеносной смертью. Если Марк крайне тяжелый, кома 2-3 – это то состояние, которое, скорее всего, терминальное. У Романа состояние, скажем, между средней и тяжелой степенью тяжести, и его смогли доставить. Он без препаратов, которые поддерживают пульс и давление, он достаточно сохранный для того, чтобы можно было ее взять на операцию, доставать осколки и производить первичные санитарные обработки ранений. У него прогноз положительный.